Вітання глядачам Рудани, у студії Яна Чеботаренко. Рідкісні ті, які зникають поряд з нами. Флора та фауна Червоної книги України унікальна. У Дніпропетровській області, зокрема у нашому місті, червонокнижні тварини та рослини – часті гості. Де в Кривому Розі можна побачити унікальних тварин? У форматі 10 хвилин говоримо з кандидатом біологічних наук, завідуючим кафедрою зоології та методики навчання біології КДПУ Володимиром Стригуновим. Вітаю вас у студії. Добрий день. Знаю, що ви є одним із співавторів Червоної книги Дніпропетровської області «Тваринний світ». Скільки видів занесено до видання? Це видання занесено 424 види, як безхребетних, так і хребетних тварин. Серед безхребетних тварин найбільше всього представлено видів типу членистоногі. Особливо класу комахи. Також досить багато молюсків занесено, деякі види червів і інші групи безхребетних тварин. Ну а серед хребетних тварин перше місце займають птахи. Там занесено щось десь більше 90 видів. Савці, ну і трохи менше риб, земноводних і плазунів. Як розпочали поповнювати нашу дніпропетровську колекцію? Хто у вашій команді? Задумка створити Червону книгу Дніпропетровської області, а вона вийшла в 2011 році, виникла ще до того. Була створена спеціальна комісія з ведучих науковців ДГУ, Інституту гідробіології, різних біологічних закладів, в тому числі і представники нашої кафедри. Збирали матеріал по різним видам. Серед членів комісії були фахівці по основним групам, які вам я вже перечисляв. Матеріал у нас був зібраний так, як ми регулярно виїжджаємо в експедиції, вивчаючи не тільки природу Криворіжжя, а взагалі степової зони і за межами степової зони, території України, теж бувають у нас експедиції. А тоді комісія вже формує Червону книгу. В Червоній книгі кожен вид має окрему сторінку, де є фото, систематичне положення, українські, латинські назви, особливості біології, чисельності, поширення і включаючи навіть заходи охорони, заходи розведення у неволі, бо деякі види вдається навіть відновити і вивести з Червоної книги, як було, наприклад, з Червоною книгою України, вона вже три видання, четверте зараз підготовлена. Ну, а Червона книга Дніпропетровської області, як ви бачите, наступний рік, як вийшла, буде 10 років. А всі червоні книги повинні через 10 років, вся інформація, яка туди поступає, обновлюватися. Добре, а ближче до нас про Кривий Ріг. Час від часу криворіжці викладають фото або відео, коли їм зустрічаються якісь червонокнижні рослини чи тварини. Навіть нещодавно до нашої редакції надіслали фото бджоли, яку занесено до Червоної книги, чи, наприклад, відомий криворізький фотограф-анімаліст постійно фотополює за унікальними тваринами чи комахами, і торік його колекція поповнилась на сиворакшу звичайну. Яких ще червонокнижних тварин можна зустріти у нашому рідному місті? Ну, це ви згадали моєго друга Свідова Віктора. Ми з ним багато співпрацюємо. Він, як щось цікаве, фотографує. А він, як безхребетних, хребетних тварин, іноді і рослин, то знахідки його дуже цікаві. Тим паче наше місто витягнуте в довжину більше, ніж на 120 кілометрів. А розташована в долинах річок Інгульця і Саксагані. Тому маса балочок перерізають наше місто. Крім того, близько, у нас така геологія, що близько ґрунтові води, чудово ростуть ліси в порівнянні з іншими містами, наприклад, в тій же степовій зоні. Оце різноманіття біотопів в нашому місті
забезпечує те, що ми можемо зустріти самих різних представників, які в тому числі включені в Червону книгу, які являються рідкісними і зникаючими. Ну, в першу чергу, це особливо багато серед комах різноманітних. Всі полюбляють нас в місті, у нас в парках, в лісництвах, які є в межах міста, добре ростуть дуби. Жука оленя. А це вид, занесений не тільки в Червону книгу Дніпропетровської області, але і в Червону книгу України. Бжола тесляр, от що ви згадували, сфотографували в нас, вона досить часто зустрічається в нас. Два види, але їх важко так, навіть по фото не відрізниш ці види, треба під бінокулярами розглядати, щоб звичайну бжолу тесляр відрізнити від фіолетової. Ну і багато інших представників безхребетних. Ну, але зустрічаються і хребетні тварини, деякі види птахів. От ви згадали сиворакшу, Віктор Сивідов, яку сфотографував. Він її вже багато років фотографує. Це птах родини сиворакшевих і ряду сиворакш. Основні представники, які зустрічаються в тропіках. У нас з цього ряду зустрічається ще бжолоїдка і рибалочка. Ну, іноді одуда приписують, об'єднують їх в один ряд. І все. Знаєте, якщо брати Дніпропетровську область, то занесли там, наприклад, і козулю. Козуля в нас заходить прямо в місто. Частенько її можна зустріти. Дніпропетровське шосе, за розвилку тягнеться така лісосмуга Дзержинського лісництва, третій обхід. І вони туди заходять, чудово себе почувають, живуть. І зовсім недавно там їх відмічали. Зустрічаються такі види у нас, як борсук. Навіть можна зустріти по балкам, кар'єрам і в місті поселення. Деякі види куниць. Можливо, зараз от поширюється свій ареал і вже дійшов до моря. Такий вид, як чорний тхір або лісовий тхір. От теж можуть такі види заходити. Більш дрібніші представники, такі як миша-крихітка по балкам може зустрічатися. Зараз стали взагалі рідкістю великою. Ще зовсім недавно, в 90-х роках, відловлювали і платили за них гроші, ховрахи. А зараз ми їх не спостерігаємо. А колись в межах міста, вздовж дорог, стовпчиками, буквально от 20-30 років назад були в масі. Простою мовою, чому в наших краях можна зустріти представників, які занесені до Червоної книги? А це пов'язано з особливостями нашого міста. Любе місто, крім житлових масивів, тих місць, де оселяється людина, маєш ділянки, наприклад, садів, городів, дачні ділянки в межах міста, парки обов'язково, деякі відкриті галявини. Вони є привабливим місцем для мешкання багатьох тварин. От види, які проникають тут, людина якби їх приводить, їх так називають приведені види, бо є парки, є садочки, є лісосмуги лісництва. Тут мешкають лісові мешканці. А Кривий Ріг, ви знаєте, він розташований в степовій зоні. І тут, в принципі, повинна була бути флора-фауна степу, північного байрачного степу. Але людина різноманітила місця свого мешкання і створила чудові біотопи для таких приведених видів. Пане Володимире, яких рідкісних і унікальних бачили особисто ви? Ну, практично всіх, які занесені в Червону книгу і зустрічаються у нас, як в Дніпропетровській області, на Криворіжжі. Я займаюся хижими птахами більше. То, в принципі, з хижих птахів, такі, щоб гніздилися в нашому місті, нема, але частенько залітають під час, наприклад, зимівлі,
польовий лунь, частий буває гість у нас, болотяна сова, наприклад, і по околицям Кривого Рогу. В лісочках, які збереглися в Криворізькому районі, за межами, на Криворіжжі, на Новогурському лісі, орел-карлик. Останні 10 років поширилась совка, саме маленька сова в фауні України, одна із самих найменших. Вона у нас в Кривому Розі вже в всіх парках, у всіх парках біля лікарень. Вухата сова, ну а от совка, вона занесена в Червону книгу України і Червону книгу Дніпропетровської області. І останнє питання. Чи планується нове видання Червоної книги Дніпропетровської області «Тварини світ»? Всі червоні книги перевидаються через 10 років. І от ми за ці 10 років теж збирали, продовжуємо збирати матеріал. І то в 2021 році буде якраз поповниться база даних і вийде наступне. Скоріше всього, може, в електронній формі. Дякую за нашу розмову, щоб побільше ловили моментів і поповнювали і Криворізьку, і Дніпропетровську колекцію тваринного світу. Охороняти, цінувати, оберігати від знищення правила збереження унікальних представників Червоної книги прості. У студії працювала Яна Чоботаренко. Вже завтра новий гість з новою темою. На все добре!